Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. За то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. Я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. На славу Україні, на подяку українському народу. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні, Верховної Ради України, герої будуть. Дайте мені спочатку в ліс втекти і відпочити. Так, а ну стоп! Дайте, будь ласка, просто дорогу пройти до машини. Друзі, так, не потрібно. Хлопці, не потрібно. Все, дякую. Ми ще... Так, послухайте. Я дам відповіді на всі ваші запитання. У мене попереду ще, слава Богу, не один день життя, якщо зараз не пристрелять. Тому ви почуєте відповіді на всі запитання, але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Україна!